тільки ось настала мить прощатися на прикрата комедія, але давайте в першу чергу подякуємо всім учасникам змагань і привітаємо наших переможців. Отже, зараз ми вам представляємо призовий лауреатів призових. Давайте ми їх по-перше запросимо. Пожалуйста, призера второго етапа. Пожалуйста. Номер 1. Отже, тут всі на місці, то давайте, вони заховалися. Ну що, все зрозуміло. Заборилися з Москвами, тіньочок шукають. Отже, третє місце у другому заїзді посів екіпаж під номером 11 із Латвії. Ларіус та Яніс Байден! Нагородження проводить голова першотравневої райдержської адміністрації Віктор Мельничук. Мельничук, the head of першотравнева in Чернівці. Отже, вітання бронзовим призерам! Друге місце у другому заїзді посів екіпаж під номером 3. Second place, Андерсон, Бельгія та Бен Богатвардей! Нагородження проводить голова товариства Ріка Василий Батч. The assistant of director of Ріка Рибак Василь. Наші вітання всім призерам! І перше місце у другому заїзді. Не будемо забігати наперед, але здогадуємося, хто буде потім і чемпіоном, і переможцем. Але зараз мова йде лише про другий заїзд. Отже, перше місце у другому заїзді посів голландець. The head of the international jury. Привітаємо оплесками! Переможці другого заїзду вільніше буде чемпіоні. Ми будемо вітати їх десь о 5 годині. Ось такий призовий дизайн у другому заїзді! Спасибі! Спасибі! Спасибі, скажемо! Шановні вболівальники!